взагалі ніякого запаху, ні свинячого гівна, нічого. Пахне саме... Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як підготовити свинячий шлунок для начинки ковбасів або зельцю, або просто його зварити і з'їсти. Ось шлунок із свіжої свинки. Я з нього витрусив усе, що було всередині, і тепер вивертаю його так назовні. Ось такий файний шлуночок, невеличкий. Свиня була десь 120 кіл, важила. І нічим не воняє. Отак, вимиваю шлунок від залишків їжі. Тепер я засипаю трохи крупної солі. І трохи солі. І отак починаю його прати. Соль із содою зніме оцю верхню плівочку, яка була у шлунку, і яка має не дуже приємний аромат. А також не тільки механічним чином вона все повбирає, але ще й завдяки своїм властивостям вона вбере в себе зайві аромати. Ще можна пошкрябати його ножичком. Ножичок, а говти де? Отак. Свинячий шлунок відрізняється від коров'ячого тим, що тут нема плівки, отої зеленої, яку потрібно знімати. Тільки трохи отак пошкрябати, і все буде чудово. Вивертаю шлунок назад і трохи тут його ще з поліскою. Отак відрізаю і віддам кому-небудь. Кисюня, будеш таке їсти? Так, перевіряємо. Взагалі нема ніякого запаху навозу. Стороннього запаху? Ні. Нема взагалі ніякого запаху ні свинячого гівна, нічого. Пахне саме ферментами, тими, які є у шлунку. Трошки таким кисленьким і все. Шлунок вже ідеально чистий. Тепер я ще його посиплю сіллю та содою і залишу на декілька годин, а можливо на ніч. А потім промию і він буде готовий. Друзі, оця штука дуже непопулярна. Люди не знають, що з нею робити. Вони вважають, що вона воняє гівном, але вона смачна. У мене на каналі є мільйон страв із свинячого шлунку, із коров'ячого шлунку. Вони дуже смачні, дуже популярні у всьому світі. А ще це чудова оболонка для того, щоб зробити справжній зельць. Люди вдаються до хитрощів, якщо у них нема шлунку, вони роблять у марлічці, у пляшці і ще в чому завгодно, але кращого, ніж свинячий шлунок для зельцю, для сальтісону, ще навіть ніхто і не видумав, і не вигадав. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, отакі величенькі, пишіть в коментарях, чи використовуєте ви свинячий або коров'ячий шлунок, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найспокійніше місце.